Питання майбутньої діяльності в місті підприємства компанії «Українські мінеральні добрива» депутати вже розглядали із врахуванням думки фахівців проектного інституту. Сьогодні на засіданні постійної комісії заслухали докладну інформацію від керівництва компанії та представників екологічної громади міста. Зійшлися на думці, поки що на всі запитання є відповіді, що продиктовані законом та нормативами. В місті в нас вже на протяжении многих, даже десятков лет производится сульфат аммония в большом количестве. Это продукт производства кокса на металлургических заводах. И никогда не возникали вопросы. Кроме того, в ряде городов Киевской, Львовской, Винницкой, Ровенской области работают аналогичные предприятия. И там не возникало вопросов. Посилаючись на матеріали, надані компанією, Віктор Артюх зазначив, технологія будівництва підприємства відповідатиме зразкам світового рівня. Підприємство використовуватиме обладнання відомих виробників Японії та Німеччини з вагомим досвідом у цій сфері. Ми вважаємо, що так сказати, такі підприємства, які відповідають требуванням світового рівня, ну, вони достойні того, щоб так сказати, к ним підходити з точки зору економічної цілесообразності і перспективності. До цього питання депутати ще повернуться через тиждень на пленарному засіданні сесії міської ради. Тетяна Васильєва, Костянтин Сологуб. Цей день.